Цілий день провів на Тернопільщині народний депутат України, кандидат в президенти Петро Порошенко. Зустрічався із громадою, спілкувався з активістами регіону, відповідав на запитання місцевих журналістів. А ввечері познайомив усіх тернополян із своєю дружиною та синами. Подробиці візиту політика у наступному сюжеті. Жити по-новому. Із цим гаслом Петро Порошенко сьогодні їздить по всій Україні. Перед тим, як завітати на Тернопільщину, побував в гарячій точці на Луганщині. Нардеп спростував усі вигадки про проросійсько налаштованих тамтешніх мешканців. Каже, на Сході хочуть чути українську і бояться агресії з боку Кремля. Уявіть собі, що 200 метрів від захопленого будинку Служби безпеки України, центра дестабілізації ситуації на Донбасі і в Луганську, збираються в величезному найбільшому залі Луганського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, збираються тисячі людей, біля 3 тисяч. На моє питання, якою мовою будемо спілкуватися, я одноголосно чую луганську, російську, звичайно, українську. Єдність України ніхто не ставить під сумнів. Вимога до влади ефективне проведення антитерористичної операції і не допустити, коли декілька сот людей будуть дестабілізувати життя 8-мільйонного Донбасу. Вступати ж в мирні переговори з терористами – це шлях в нікуди, вважає Порошенко. Українці повинні об'єднатись і не дати російським агресорам втілити план розколу нашої держави. Народу потрібен президент, який вже сьогодні збудує потужну економіку, сформує інвестиційний клімат, створить незалежні суди, забезпечить вигідне працевлаштування, демократію, європейський рівень і стандарти життя, ліквідує корупцію та подбає, щоб найближчим часом українці таки отримали безвізовий режим. З першого дня сильна Україна і сильний президент сильного народу зможе продемонструвати Росії: ми переможемо, ми не здамося. І Схід, і Крим буде, є і буде українським. Під час виступу Петро Порошенко покликав на сцену своїх синів та дружину. Розповів, чим займається і як живе його сім'я. На завершення всі разом заспівали національний гімн.